були мною особисто під підпис викликані помічник старости села Кобилчин, яка підписалася, що буде, не прибула. Також начальник відділу освіти Сикирянської ОТГ Світлана Сергіївна підписалася, що прибуде, не прибула. І завідувача дитячого садочка особисто мною також розписалася, що прибуде, не прибула. Прибула тільки мама з неповнолітнім хлопчиком, які знаходилися в коридорі. Також прибули люди з поліції, які ведуть цю справу, які можуть дещо прояснити більш детальніше.